Новини на телеканалі «Миколаїв». В студії працює Валентина Гурова. Вітаю! У Миколаївській загальноосвітній школі номер 39 Юрія Макарова відбувся гала-концерт. Підсумовували фестиваль «Ми – одна родина». На концерті виступили 4 колективи міста. Відкривали ансамбль Військово-морських сил України військово-морської бази «Схід». Фестиваль влаштували в рамках міського культурного квест-проєкту «Школа – територія культурного життя». Учні та вчителі загальноосвітньої школи номер 39 протягом 2 тижнів знайомилися з музичними та танцювальними колективами міста. В рамках цього міського проєкту ми розробили свій шкільний проєкт, який називається «Світами за скарбами». Ми розподілили всі райони міста Миколаєва за нашими класами, за нашими паралелями. І в цьому році діти знайомилися з районами, з культурною спадщиною, культурним надбанням нашого міста. До дітей приїхав колектив з Матвіївського будинку культури «Червоняночка». Виконали пісню про село Матвіївка. Вірші цієї пісні написала наша мешканка Лідія Бабенко. Нещодавно ми святкували її день народження. Вона презентувала збірку своїх віршів, в якій вона описує як і автобіографічні вірші, так і про Матвіївку загалом. В приспіві звучить «Червонянка вам співає», тому і про колектив, і про наш край, і нам дуже приємно завжди, і це візитівка нашої Матвіївки і нашого хорового колективу. Колективу «Червоняночка» пробуджується український дух, патріотизм. Та мені здається, для шкільного віку це дуже зараз треба. Корабельний район представляв колектив дитячої школи мистецтв номер 2 «Зорянка». Я був козаком і я думав, як їй принести черевички. Потім я знайшов золоті черевички і одружився з нею. Ми вибрали ці рухи і вийшов такий танок. Першу композицію я грала «Пірати Карибського моря». Ми обрали цю композицію, тому що вона відома і впізнавана. І також вона складна. Ну, для скрипалів грати складні мелодії, ну, це дуже добре. Сьогодні виступають музикальні колективи, я дивлюсь, дуже гарно співала дівчина, грають на музичних інструментах, все дуже чарівно і загалом цей гала-концерт. Зараз я пропускаю урок саме через це, але мені все дуже подобається. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні по всій території України оголошено штормове попередження. Про це попереджає прес-служба Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Згідно із повідомленням, за прогнозами синоптиків, очікують сильні пориви вітру місцями до 15-20 метрів на секунду. Раніше повідомляли, що згідно з прогнозом погоди від Укргідрометеоцентру, холода не збираються відступати з території Миколаївської області. Так, сьогодні в день температура в місті підніметься максимум до 5-6 градусів тепла, а вночі зовсім можна очікувати до мінус 5. У місті похмуро, але без опадів. І наразі це все. Зустрінемось за півгодини на телеканалі «Миколаїв». Не перемикайтесь.